що за сорт? Це літо, розповідає житель села Васьківці біля Ізяслава Сергій Любицький, видалося напрочуд урожайним на баштанні. Найбільший кавун був 11 450 грам. Смугастий, білий був 9800 з лишнім, ну майже 10 кілограм. В цьому році, ну мабуть, ну тонни півтори, це точно. І сусідям роздаю, ну тобто кавунів в цьому році дуже багато. Я не знаю, що з ними робити, отак роздаю. Роздаю, трохи продаю. Кавуни, продовжує Сергій, самі собою не ростуть. За ними треба доглядати. Щоб не росло зілля, не тягнуло поживні речовини від кавуна. Кавун дуже ніжний на початкових стадіях, тому мотижити потрібно обов'язково. І багато піска, треба уход. І вона не росте так, як гарбуза кинув, і воно вроді, ну там забув на деякий час. Ні, треба постійно ходити і дивитись, чи вона не починає жовкнути. Починає жовкнути, мотижити землю і дивитися, ну постійно наблюдати треба. Кавуни господар вирощує 5 сортів. Найбільше, каже, подобаються білі мармурові з рожевою м'якоті. Я от і вирощувати мені подобається, отак от дивитися, як воно росте, як воно розвивається, ну і їсти люблю. 40-річний Сергій Любицький, який, каже, охоче порається на своєму городі, народився і жив у Мурманську, де його батько-українець працював нафтовиком. Коли ж той вийшов на пенсію, родина перебралася в Васьківці, купили хату та почали займатися городництвом. Про яке доти Сергієва мати і він сам тільки чули. Дуже холодно, там до 40 градусів. Та продовжує. Людина, якщо хоче, вона всьому швидко вчиться. Батьків Сергій поховав і тепер господарює у Васьківцях сам. Кавуни, розповідає, почав вирощувати його батько, бо в Мурманську баштанні були в дефіциті. Продавали, ну це був дефіцит. Тоді і яблука то привозили, то я скажу, не часто. Звідки почалося його захоплення городництвом, Сергій, каже, сам не знає, бо такого хобі в нього не було. Каже, зайнявся городництвом, коли 4 роки тому приїхав з Києва доглядати за хворою матір'ю. Воно дуже, дуже успішно виходить, але працювати треба так, як мене вчив мій батько. Ця культура не терпить доброго, тільки азотні. Тільки азотні, це можна взяти ложку селітри на відро води, розмішав і попідливати там по пару кружечок на, під кожен кущик. І отак, і дріжджевий раствор, це вже коли десь кавунчики отакі. Да, вони достигають, вони дуже вкусні, прямо сахарні такі аж. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.